Всім привіт! Починаю для вас нове відео із сходу сонця. Вирішила ранком, коли ще мало людей в місті, піти на прогулянку і з вами поділитися цією неймовірною красою. Правда, хочу сказати, вже досвідчені туристи також зустрічала по місту, вони йдуть зранку, коли набагато менше людей. Зараз туристів в Ужгороді достатньо багато. А сакури будуть цвісти ще десь тиждень з виходу цього відео, я думаю. І цього року в нас, крім того, що сакур багато, засадили все місто ще тюльпанами, що також дуже красиво. І з цікавого, недавно висадили в нас пальми. Дуже цікаво виглядає, поки що на ту локацію не заходили. Прогулялась набережною, буквально одна-дві людини, так класно, прохолодно, це наша статуя свободи. Центр міста просто неймовірний, можна насолоджуватися архітектурою, гуляти. І ось цей вид ще мені дуже подобався, і так мило гості міста і жителі дають тобі зняти, навіть не переходять дорогу, чекають. Ласкаво просимо до. Сьогодні неділя, а зранку виходила прогулятись, познімала вам цю красу в Ужгороді, зараз просто неймовірно. Також зранку ходили, моя похресниця виступає на полотнах, вона перемогла у всеукраїнському конкурсі, там якийсь був, дуже гарно в неї виходить, взагалі в дітей такі номери, що мені просто вау. А зараз іду прогулятися, ми з моєю подругою з роботи набачилися, відколи мене був день народження, продовжую святкувати, хоч уже скоро день народження влізе, це вже, напевно, буде наступне відео, вже купили в Епіцентрі, але тихенько їй подарунок. Епіцентр запропонував дуже гарну скидку, 20% на одну покупку, ну, до дня народження Лізи, і я взяла саме, вона б хотіла домик Мочі Попс, в наступному влозі покажу, а зараз іду трошечки ще прогулятись на вулиці, дуже все квітне і неймовірно гарна сонячна погода. Повернулись, гарно посиділи, погуляли, і мій лавандовий подарунок. Перше, це, звичайно, не пройшли повз Лізи, це ось такий зайчик для неї. Вона вже помітила, що мамі дарують подарунки разом з нею. А далі будуть трохи тематичні подарунки. Там, де живе моя подруга, є лавандове поле, там неймовірна локація, дуже гарна для фото. І оце пакетик лаванди, її можна заварювати, використовувати як такий для аромату. І подивіться, який гарний мішечок. Я обожнюю чашки. Мені не вистачало чашки тут. Подивіться, Enjoy, яка красива, цікава чашечка. Я в захваті. Дуже-дуже мені сподобалося. Зараз буду лишаю прямо тут, на квартирі. Цукерочки такі цікаві. Вишня в коньяку. І ще дві штучки з лавандового поля. Це ось таке мило. Подивіться на цю красу. Це ручна робота лавандове. І це просто щось неймовірне. Бачите, як гарно? Я просто етикетку сніму. Подивіться на цей шедевр. Ручна робота. Неймовірний аромат. Ось так виглядає. Просто, як на мене, супер вау. І друге в такому же стилі, просто з іншим ароматом. Я трошечки держу, любуюся. Далі використовую цим мило, тому що, наскільки я знаю, натуральне мило довго стояти також не може. Але прямо після вчорашньої прогулянки вечором приїхали в село. Тут на клумбі зібрали трошки тюльпанів, трошки нарцисів. Сьогодні було тут в селі, в нас вже відкрили аврору. Взяли ось таку вазочку, дуже мені подобається саме весняні квіти. В такій вазі. Тут у нас на балконі можна сидіти, працювати, снідати і буду прикрашати балкон ось такий квіт. Ще взяла банани. Буду робити Лізе на вечір панкейки. Я вам вже показувала, там треба знайти рецепт. Буду змішувати, ще раз нагадаю вам. Там буквально без цукру, тільки банан, яйця, мука
І на сухій сковорідці жаримо без олії, виходять супер панкейки. Взяли ще трошки сущенки, вона таке обожнює. Ну і, звичайно, мої квіточки радують, а я йду снідати. На сніданок мій улюблений тепер сирок СТБ, ось такий лимонний. Останнім часом все роблю лимонне. І прямо з холодильника дістала ось ці патчі Marmade. Буду наносити, поки робиться кава, снідаю, заодно вони будуть діяти. Ще привезли ось цю картину, що дарували мені на день народження Пономарям. Вона велика і хочу почати її уже малювати. І раз уже розказую, то зразу покажу, що ще взяла в Аврорі. Не можна на неї вийти тільки з одним продуктом. Там були тепер по скидках грибочки. Ціну так не пам'ятаю, але набагато дешевше, ніж я беру в спеціальному магазині, коли нам треба до осені, вони є в наявності. І ось такі жолоді. Відкладу, я думаю, на школу 100% пригодяться, бо ми просто будемо прикрашати дім злізою. По 8 гривень ось такі метелики. Взяла, показувала бульбашкову маску. Там якраз пише, що її змивати треба спонжем. Ось таким найкраще. У мене була ця бульбашкова маска, вона бюджетна, але її мінус, що її просто руками не змиєш. Потрібен ось такий спонжик. Такі гарні метелики. Зразу взяла 2 штуки. Писати собі взяла звичайні ручки, думаю, ці в желізі забирати не буде. Пишу чорним кольором. Мені цей набір подобається. Більше подобався зелений, я його дарувала на подарунок. Але зеленого не було. А знайшла просто вау. Ось такі акрилові маркери. Вже робила промальовку. Зараз вам покажу. Ну і тут до колекції лізе, звичайно, також ручка. Так прикольно, лисичку нажимаєш, відкривається, закривається ручка. Любить такий сочок. І вже не в Аврорі. У нас є просто такий магазинчик з різними дрібничками. Взяла ось такі ножиці, тому що тут не зламалися наші. Тут саме для нігтів. Для лізи взяла рожевенькі. Але хочу, вроді, ці професійні спроби. Якщо ні, хочу взяти, у мене є одні ножиці, яким 10 років, вони ідеально стрижуть нігті. Сталекс, по-моєму, фірма, дуже класна. Ось тут є Ліза в захваті, вона цими акриловими маркерами просто супер малює, вони їх малюють фарбою. Просто практично нічого не мастять, прям хочеш робити картину. Ну і ось така бульбашкова маска, буду пробувати. Чесно, не пам'ятаю її, як вона діяла, помню, вже було важко збивати, якщо не було цих спонжиків. Ну, спробуємо. Ще мені сподобався ось такий скраб для губ, брала в Єві, ну взагалі є і в Аврорі. Ось так виглядає, в принципі, непогана річ, дуже зручний формат. Ще мені тільки що привезли доставку з Сенсея. Були гарні знижки на багато чого і з'явилися фігурки для саду. Як ви бачите, упаковано все дуже надійно. Надіюсь, нічого не розбилося. Зараз розпакую, вам покажу. І так, все розпакувало. Перше, це ось така дуже гарна підставка для зубних щіток. Мені потрібно було новити, така керамічна, дуже стильна. І я взяла 2, другу буду використовувати, вона також така хороша. Мені треба під підставки для ручок, для маркерів, саме де я вчусь, на стіл. Далі, це просто якась неймовірна краса. Подивіться на цього гномика. Коли я замовляла, вже не встигла, там ще був із сонечком. Ну і цей з метеликом просто вау. Далі ось такий їжачок. Дуже-дуже гарний. Ліза дуже хотіла. Це садові прикраси. З'явились 4 види. 2 їжачка і 2 види гномів. У мене, на жаль, 1. Але, думаю, сьогодні Ліза буде в захваті прикрашати нашу клумбу. Пізніше вечором, як будемо це робити, вам покажу. Ну, просто подивіться. Мені дуже подобається, не ідеально виглядає. Звичайно, подивимося. Ну, надіюсь, хоча б 1 рік вони в нас постоять. Далі не змогла пройти повз новинки. Це набір ось таких неймовірних олівців. Тут є навіть точилка. Бачите, тут різні тварини. Класні.
кольори різні олівців. Не знаю, як будуть малювати. Мені не подобається, що прямо з початку їх треба заточувати. Але я думаю, Ліза дуже оцінить. Вона дуже любить таке щось гарне. Буквально за дуже бюджетну ціну. 50 гривень. Ось така велика дошка для малювання крейдою. Крейди в нас супер багато. Тому за таку ціну не змогла пройти повз. І виді киці, я думаю, вона оцінить. На розпродажі ніколи не бувають зайвими. Дві пари штанів. Одні такі звичайні спортивні. Вони ще теплі, дуже швидко зношуються. Інші вже супер літо. Яскраві з додаванням льону. Цікаво так пошиті. Буду переміряти. Взяла ось такі для дому. Ось таке невелике замовлення було. Ну, найбільше, звичайно, сподобались ці прикраси для саду. Лізі дуже сподобались фігурки сенсаї. Зразу понесла в клумбу. Я винесла вже всі квіти. Вже повинно бути тепло, тільки що робила генеральну уборку. Перед весною хочеться, виносила квіти, все розкладала. А зараз тут на балкончику. Хочу трошки відпочити і почитати в такій прекрасній погоді з пташками книжечку. Ось такий післяобідній відпочинок, поки Ліза тут на вулиці катається на велосипеді. Погралась на вулиці, прийшли в дім. Ліза хоче вечеряти, роблю панкейки. Один банан збила блендером з двома яйцями. Зараз додам 4 столові ложки муки. Перемішаю на сухій сковорідці, там чуть-чуть буквально олії можна жарити. І у мене виходить тільки, якщо перебивати блендером, якщо вилочкою, то просто будуть прям шматки банану. І банан має бути обов'язково такий переспілий жовтий, тому що він заміняє цукор. Трошки згадала, сковорідка має бути ідеально суха, тоді виходять саме, бачите, такі панкейки. І перевертаємо, коли вже так багато пузирків є на самому панкейку. Тому що якщо я хоч трошки олії, то виходять ось такі, як більш оладки. А на абсолютній сухій сковорідці виходять справжні панкейки. Хочу поділитися з вами. Ось такою весняною красою, це в нас у дворі садин. Я просто насолоджуюсь цією весняною погодою. Цвіте бузок, цвітуть яблуні, куйбаби, і це просто вау. А мене така природа дуже мотивує. Ми вже приїхали в Ужгород, навіть встигли з Лізою піти на невеликий шопінг. Ось тут я. Зараз вам все покажу. А сьогодні плануємо ще піти. В нас тут приїхав у Ужгород парк велетнів. Щось таке цікаве. Також вам пізніше покажу. А ми з Лізою сьогодні ходили в Сінсей. Там з'явилися ось такі прикольні свічки по 20 гривень. А в нас на наступну суботу, думаю, наступний влог буде Лізин день народження. І для тортика взяли 6. Знайшла дуже класний магазин No Name. Там були ось такі носочки. Лізі, тут вам привіт від мене. Ось такі окуляри. Там було дуже великий вибір різних. Ліза вибрала саме ці, коштували 150 гривень. Також в цьому магазинчику були цікаві бокали, дуже крута посуда. І мені на подарунок на день народження потрібно було щось цікаве. Взяла ось таку чашку, як на мене, дуже оригінальна. Собі би також таку хотіла. Ще поставлю декілька компліментів. Він дуже-дуже гарний варіант. А також покажу вам магазин Копієчка. Я щось більше Аврора. А в Копієчці там до 100 гривень. Ось такі неймовірно красиві вазочки. Якийсь маленький букетик, чи просто такого весняно-літнього настрою у дім. Вони маленькі, але, як на мене, я дуже люблю такі приємні кольори. Це звичайні колготки. Це теж магазин No Name. Ну, ми не можемо пройти повз Аврори. Взяли такі, це наклейки на нігті. Ліза використовує їх просто у різних поробках. Бачите, цікаві. Ну і, звичайно, постійно нові ручки у колекції. На цей раз це така киця. Ручка закрита, ручка відкрита. Завжди цікавенько.
А в Сенцеві ми шукали і на день народження платі, нічого не знайшли, але були на скидках супер крихітки. А маєчка, дуже мені сподобалось, по 100 гривень. Ось такі лавсінки. Зараз на весну, на літо те, що треба. Єдине, що вам скажу, вони не завжди добре беруться, але в нас є завжди багато таких, вони легенькі. Мені сподобались рубчик, плюс за таку ціну просто ва. А вже в магазині в нас в Ужгороді є лелека. Взяли на Лізі ось таке модне плаття на день народження. Я не хотіла щось таке прям дуже нарядне брати. Зараз будемо брати нас 1 червня в садочку випускний в прокат. Таке прям супер-супер нарядне. А це ось буде на день народження нове. І потім можна буде просто гуляти по місту в ось такому гарному платічку. Бачите, тут поясок, тут воно зав'язується. Дуже гарно виглядає. Також постараюсь вже в наступному влозі вам зняти, як буде Ліза на день народження. Ось такі невеличкі знахідки. І зараз підемо в наш Бождейський парк на велетні. Сьогодні ще не відкрили парк з велетнями, затримують відкриття, а ми пішли прогулятися набережною. Бачили тільки що цаплю, і ось тут на бережку вирішили посидіти. Дуже гарно. Все, на цьому буду закінчити відео. Всім дякую за увагу. Всім па-па-па-па.